Діти-то ходимо бігати, в школі бігати. Щодня годину на велотренажері займається спортивна гімнастка з синдромом Дауна Мар'яна Ахрарова з Кропивницького. Так вдома готується до Всесвітньої спеціальної олімпіади в Берліні. Це ж на тренажерка, це в 10. Сила і педалями кручу. І займаюся. Показує золоті і срібні медалі, які виборола на Всесвітніх спеціальних олімпійських іграх різних років. Китай, Америка, Абу-Дабі, Азербайджан. Мар'яна Ахрарова має не тільки спортивні досягнення. У 2017 році зіграла одну із головних ролей у кінострічці «Історія Лізи», яку зняв режисер Олександр Жовна за власним сценарієм. Мене звуть Ліза. Я родилася така все. Так вийшов. Все діло, що рок знімає на сьомі. Вона лишня. Можна казати, що вона грає сама себе. Бо там дівчина, яку вона грає, там фільм про таких дітей, як вона, сонячні діти. Історія про сонячних дітей. Сонячна дитина, так називає свою доньку Тетяна Ахрарова. Пояснює, тому що вона завжди добра і відкрита. Ще в пологовому нам сказали, що дитина не зовсім здорова, але я сказала, ні, в мене буде надзвичайна дитина. Не може такого бути, я приложу всі зусилля, щоб це була нормальна людина. Вона в мене сонячна дівчинка, я її дуже люблю. Розповідає, Мар'яна навчалась у спеціальній школі. Зусилля прикладено було дуже багато. І з моєї сторони, і зі сторони чоловіка. Так було, що я її роботу покинула, тому що треба було її в школу відвести, зі школи забрати і багато-багато з неї займатися. Коли вона йшла в перший клас, то вона вже вміла читати, трошки читала і писала. Багато було роботи. І до логопеда ми ходили, бо в нас є проблеми з мовленням. Нині Мар'яна сама прибирає в квартирі, може приготувати їжу. За вишивкою і малюнками дівчина проводить вільний час, своїми роботами прикрашає кімнату. Каже, утро, стою і сажусь, рисую. Ось так я займаюся. Рисую, розкрашую. По годиннику все вона буде робити. Якщо в 10 в неї тренування, то вона все кидає, де тренується. Якщо в неї в 12 там, вона планує собі малювати, то вона сяде і буде малювати. А якщо в неї наступив час обіду, а це 13 година, то вона все кине, піде чітко по годиннику, буде їсти. Тут вона утром, якщо встала, оце вона тут повністю все повинна пообирати, ж бачите, який в неї тут порядок. Люди із синдромом Дауна відрізняються добротою та щирістю, вони талановиті, говорить психологиня Лілія Білоусова. Дітки з синдромом Дауна правда розвиваються трішки інакше. Всі етапи фізичного та психічного розвитку проходять дещо повільніше. Але якщо з дітками працювати правильно, вчасно надавати корекційну роботу, використовувати сучасні методи, то діти добре розвиваються, вони мають гарні показники у розвитку, мають значні прогреси та успіхи. На Олімпіаду Мар'яна Ахрарова поїде у червні. Сподівається, що привезе золото. Ольга Скирук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.